професійним святом усіх військовослужбовців привітав глава Вітчизняного оборонного відомства, міністр оборони України Павло Лєбєдєв. Шановні генерали, адмірали, офіцери, сержанти та солдати, мічмани і матроси, курсанти та ліцеїсти, працівники та ветерани Збройних сил України. Щиро вітаю вас з Днем Збройних сил України. Сьогодні ми вітаємо захисників вітчизни, які забезпечують військову міць і обороноздатність української держави. Армія є надійним гарантом територіальної цілісності та недоторканності держави, школою мужності та патріотизму. Військовослужбовці Збройних сил України завжди приходять на допомогу населенню. Вони також зміцнюють авторитет нашої держави на міжнародній арені, успішно виконуючи завдання у місцях з підтримання миру і безпеки в Афганістані, Демократичній Республіці Конго, Косово, Ліберії, Кот-д'Івуарі, беручи участь у антипіратських операціях у Середземному морі та в Аденській затоці, багатонаціональних військових навчаннях та інших заходах міжнародного співробітництва. Армія сьогодні – це опора і запорука стабільності нашої багатонаціональної країни, тому наше завдання – згуртуватися навколо Верховного головнокомандувача, ігноруючи політичні провокації. Президентом України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, на нас з вами покладено стратегічне завдання реформування українського війська. До 2017 року воно буде виконано. Разом ми створимо армію, якою пишатиметься український народ. Висловлюю подяку усьому особовому складу Збройних сил України за сумлінну службу вітчизні. У цей святковий день від усього серця бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, миру, наснаги та невичерпної енергії, благополуччя та нових звершень у справі служіння Україні.